До порту Чорноморськ прибув американський локомотив «Тризуб». В «Укрзалізниці» хизуються. Кажуть, це історична подія. Підприємство чекає ще на 29 таких потягів. Їх планують завести до кінця року. Вартість одного локомотиву – більше 4,5 мільйонів доларів. Загалом же американські тепловози обійдуться у 140 мільйонів. 30% від цієї суми надасть «Укрзалізниця», решту візьмуть у державного «Укрексімбанку». Зараз американський «Тризуб» чекає на розмитнення, а після його направлять до Крюківського вагонобудівного заводу, що у Кременчузі. Там проведуть остаточну доукомплектацію найсучаснішого в Україні тепловозу. Першими американські локомотиви поставлять на рейки Одеси, Одеська та Придніпровська залізні дороги. Щоправда, 15 з 30 вагонів дістануться не Одесі, а Миколаєву, який також обслуговує ОЖД. Навчати керувати локомотивами будуть також у нас в місті. Договір на постачання потягів із американською компанією General Electric заключили ще у лютому. Тоді подейкували, це дуже дороге партнерство. Спочатку планували постачати локомотиви з Казахстану, але фірма, що є партнером General Electric в Республіці Казахстан, підпадає під антиросійські санкції. Тож вести «Тризуби» доводиться із самої Пенсильванії, із-за океану.